Американська корпорація передала 1000 ноутбуків для освітян Тернопільщини. У Збаражі змайстрували причіп для зброї. Хто розробив конструкцію та як будуть використовувати? Зі школи мріяв служити, повернувся на фронт після 4 поранень. У військовому коледжі відкрили меморіальну дошку 19-річному герою. Понад 1000 ноутбуків отримали вчителі шкіл та профтехучилищ Тернопільського та Кременецького районів. Виконувачка обов'язків директора Хуросківського сільськогосподарського ліцею Галина Гайдук каже, сьогодні заклад отримав 10 приладів, і це частково покриває потребу вчителів у гаджетах. Зараз навчання в ліцеї проводять частково онлайн. У нас перший курс навчається 2 тижні, а потім другий, третій курс 2 тижні. Ми зробили таку змішану форму навчання. Тому і зробили цю форму навчання, тому що на даний час в нас ще проживають внутрішньо переміщені особи в нашому гуртожитку ліцею. І нема такої кількості, щоб поселити всіх учнів, і у нас змішана форма на даний час. Марія Романишин працює в Підгаєцькому професійному аграрному ліцеї. Каже, в її закладі вчителям не вистачає техніки для роботи або вона застаріла. Наш заклад отримав 10 хромбуків. Будемо їх використовувати для проведення онлайн-навчання, а також будемо випробовувати і для офлайн-навчання. Я думаю, 75% потреба покрита, але ще 25% нам би було потрібно. За словами директорки обласного департаменту освіти Ольги Хоми, педагоги Тернопільщини потребують 6150 ноутбуків. Наразі забезпечили чверть цієї кількості. Знаю, що Міністерство освіти і надалі працює з іншими організаціями. Я думаю, що поступово кількість ноутбуків чи хромбуків в Тернопільській області буде збільшена. Першочергово ми маємо забезпечити хромбуками педагогічних працівників, які працевлаштовані в закладах освіти Тернопільської області з окупованих територій. За словами начальника обласної військової адміністрації Володимира Труша, це благодійна допомога українським закладам освіти від компанії Google. Не тільки зброю в Україні передають, щоб перемогти ворога. В область вже надійшло 1180 хромбуків, які сьогодні ми вже передаємо в громади. Як правило, кожна громада отримує в середньому від 15 до 20 хромбуків. І ми зараз ще очікуємо на наступну партію, яка буде складати десь 350 ще таких хромбуків, які будуть передані в Чортківську громаду. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Пересувну платформу для потреб Збройних сил України передали на передову жителі Збаразької громади, що на Тернопільщині. Вона слугуватиме для перевезення бойового озброєння, розповів військовослужбовець Олексій Гребінченко. Цей прицеп, він призначається для установки зенітної установки. Зенітна установка, вона стріляє там по російських гелікоптерах і так далі. Тут буде установка, відкидаються лапи, щоб її не трясло, от, і ведеться вогонь по ворогу. Цей прищеп взагалі ніхто ніколи не робив. Це перший в світі прищеп для зенітної установки. В Радянському Союзі ці установки вони ставились там на КАМАЗи, Урали там, і так далі. Але ввиду того, що ця техніка дуже громіська, повільна, тому ми вирішили розробити такий прицеп. Платформу для зенітної установки змайстрував збаражанин Юрій Курдупель. Чоловік розповідає, у 3 з колегами монтували її 3 тижні. З ким хто не стикався, ми не знали, як то робити. Дали нам розміри, ми зробили те, як от макет, де та зенітка кріпиться. І потихеньку почали від того всього відштовхуватися. Договорилися в лікарні, взяли в лікарні моста заднього і дуаза. Лапи так само, то і дякувати Ігору Бойчуку, він у госпіталі побачив, де є там вишка така стара була, то ми нам додали з неї зрізати. Олексій Гребінченко каже, на вигляд конструкція надійна. Будемо тестувати, як вона буде проходити в бойових умовах. То, що бачу я зараз, то реально хлопці молодці, тому що робили все, на досвіді і інтуїції. Чому не інтуїції? Тому що самої установки у них не було. У нас установка стоїть, там. От, тому там я там з рулеткою ходив, там заміряв, щось там сфоткав, щось там на відео знімав. І хлопці реально отак от по фотографіям, по відео робили цей причип.
Олексій Гребінченко каже, конструкцію будуть випробовувати в бойових умовах. Якщо ця розробка себе добре зарекомендує, я думаю, що так і буде, то тоді можна буде цей досвід приймати і робити, як то кажуть, ставити на таке серійне виробництво. Я думаю, що воно і запрацює, можливо, не одне таке замовлення вже буде для Збройних сил. Любов Гадомська, новини на Суспільному, Тернопільщина. У приміщенні в центрі Залізці відтепер діятиме поліклініка. Раніше сімейні лікарі приймали пацієнтів у лікарні, де їм не вистачало місця, розповіла головна лікарка Наталія Вівчарик. А ця будівля 6 років була зачинена. Головна медсестра Оксана Місько показує кабінет щеплень. Це ми маємо два холодильники, але нам заборонено наразі їх розпаковувати. Має приїхати служба і мають розпакувати і встановити так, як воно повинно бути. Тут буде кабінет щеплень. До обіду тут будуть проводитися дитячі щеплення, після обіду будуть іти пацієнти від ковіду щеплюватися. Нарешті я отримала свій кабінет, де я можу зберігати медикаменти, де я можу їх видавати людям, тому що в тому приміщенні ми мали тільки 3 кабінети і було трошки складно, тому що маємо багато медикаментів і зберігати їх особливо так не було де. У нове приміщення ще мають перевести обладнання та картотеки. Це займе декілька днів, каже головна лікарка Наталія Вівчарик. Наразі в нас медичне обладнання, яке необхідне для надання первинної медичної допомоги, є. Ми просто його ще не перевезли, ми вже цього тижня будемо поступово перевозитись і все привеземо. Це, що ще необхідно нам докупити, це меблі, бо вони в нас старі. Але я думаю, що до кінця року ми все оновимо. Медзаклад обслуговуватиме Залозецьку громаду та навколишні села, розповів голова громади Андрій Нога. За його словами, з бюджету громади виділили 300 тисяч гривень на ремонт приміщення. Обладнанням, меблями та матеріалами допомогли меценати. Ремонтували будівлю приблизно півроку. Тут зроблено все, від електрики до каналізації, стяжки, плитки, мивальники. В кожній палаті є вода, в кожній палаті є кушетка. Зараз ми працюємо ще над тим, щоб закупити нове обладнання. Частину його ми вже маємо, частину довозимо. І так я кажу, з дня на день ми вже готові тут приймати пацієнтів. Діана Качуровська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Меморіальну дошку на честь загиблого у російсько-українській війні Руслана Тимофея відкрили у Збаразькому військовому коледжі, що на Тернопільщині. Приїхали рідні Руслана. Він родом з Чернівеччини. І в нього постійно була одна мета, що я хочу воювати, я хочу бути військовим. Я хочу цьому закладу подякувати за те, що вони виховали такого мужнього воїна. Бо, як він казав мені, неділі 3, мабуть, при своїй смерті, він сказав, я кажу, ти мамин синочок. Він каже, я не мамин синок. Я воїн, я патріот своєї держави, я захисник, я не можу бути мамкиним синком. У Збаразькому коледжі хлопець навчався 3 роки. Директор закладу Вадим Ластовицький показує світлину, на якій Руслан Тимофей разом зі своїми одногрупниками після державних іспитів. Коли закінчив він навчальний заклад, він пішов служити за контрактом, став військовослужбовцем служби за контрактом саме цієї 14-ї окремої механізованої бригади. За 2 тижні до повномасштабного вторгнення він відвідав наш навчальний заклад. Ми говорили про плани на майбутнє. Він розповідав мені про те, що через рік поступає в Академію сухопутних військ. Він в майбутньому бажав стати офіцером. На фронті Руслан Тимофей отримав 4 поранення, розповідає його тітка Галина Тимофей. У нього було плече поранене, груди, де його досить добре захистив бронежилет, що цей. І останнє його поранення, де він отримав уже під самими Сумами за Чернігом, там що цей, то у нього тут було на животі. Воно досить таке сильне було це поранення. Він був в госпіталі, в госпіталі польовому він був, але він не захотів залишитися. Він повернувся тоді назад на фронт. Загинув Руслан Тимофей під час виконання бойового завдання біля Харкова. Це сталося за 1,5 місяця до його 20-річчя, яке мав відзначати у червні, розповідає одногрупниця Руслана Оксана Кузів. Це спільне фото дівчини з Русланом. Каже, познайомилися з хлопцем під час вступних іспитів. Він зразу проявився дуже хорошою, світлою людиною.
згадуємо про нього лише хороше. Він ніколи не залишав біді, завжди підтримував нас, завжди був веселий, усміхнений. Дуже його втрата важка для нас була. Андрій Романець був класним керівником Руслана. Розповідає, бачився з хлопцем перед його відбуттям на передову. Коли він останній раз приїхав, старався також посміхатися, був веселий, але було видно, що в нього тягар якийсь вже не той Руслан, що був. Правда, він казав, що Володимирович, побачимося, давайте, ми з ним довго не бачилися. Він казав, я ще приїду, побачимося обов'язково і так він приїхав. У липні цього року іменем Руслана Тимофея назвали вулицю в Збаражі. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. 13-річна Єлизавета Трановська-Сум – призерка України з боротьби самбо. Дівчина 6 років займалася цим видом спорту. Каже, 3 місяці посилено готувалась до змагань, проте в судочці програла. Тренер мені сказав, що я дуже добре боролась. Ну, якщо я б виграла, то було б ще краще. Наверно, десь не допрацювала. Потрібно більше займатися. Волинську область на змаганнях представляє 13-річна Ангеліна Нопрійчук. Дівчина 4 роки займалась боротьбою самбо. Коли почалась війна, ми півроку були на зборах в Румунії, і нас було там по 4-3 тренування в день, і ми кожен день займалися. У поєдинку спортсменів з Дніпропетровської та Хмельницької областей виграв 16-річний Незар Куля з Хмельниччини. Хлопець каже, вже 9 років у цьому спорті. Ось цього чемпіонату почали дуже заздалегідь тренуватися, приблизно за місяць. Почали бути більш інтенсивні тренування, більше бігали, більше всього робили. Як часто ці тренування? Кожного дня. Лише в неділю вихідний. В суботу зранку, а по канікулах по 2 тренування на день. 15-річний Сергій Павлюков займається самбо 6 років. Він тренується щодня. У сутичці програв. Я 2 перші виграв, 1 програв. Зараз будемо дивитись, якщо той, кому я програв, виходить до фіналу, то я буду боротися за 3 місце. У чемпіонаті бореться 250 спортсменів. Змагання відбуваються впродовж 2 днів, каже голова Всеукраїнської колегії суддів Анатолій Кантур. На наші змагання 2 килима. Розподілили ми суддів по килимам. І от борються і на першому, і на другому килимі і дівчата, і хлопці. Чемпіонат України самби серед кадетів у Тернополі проводять вперше, каже головний суддя Віталій Гнатишин. За його словами, змагання є першим етапом відбору до національної збірної команди, яка буде відстоювати Україну на чемпіонаті Європи з боротьби самбо наступного року. Анастасія Кисіль, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Футбольний клуб «Нива» Тернопіль вдома переміг Івано-Франківське Прикарпаття. Матч завершився з рахунком 4-0. Це гра 10-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. На 25-й хвилині гри подачу з кутового замкнув Максим Демчук. На 27-й гол у ворота Прикарпаття забив Андрій Зінь. У другому таймі на 81-й хвилині 3-й гол у ворота гостей забив Андрій Бей. І на 85-й Даниїл Сухоручко реалізував пенальті у ворота Прикарпаття. Головний тренер Прикарпаття гру команди прокоментував так. Для нас ця гра була важлива, да? Ми її проіграли. Проіграли бездарно. Без боротьби, бо на такі ігри треба виходити, щоб була боротьба. 2 штрафних. 2 гола. І пішло, і поїхало. Червона карточка. На такі ігри треба виходити злостю футбольною. Виконувач обов'язків головного тренера «Ниви» Сергій Задорожний спостерігав за грою команди з трибун через дискваліфікацію в попередньому матчі. Каже, результат матчу дозволив команді закріпитися на 4-му місці в турнірній таблиці. Я нервував, але нервував, але 3 очки, знаєте, воно приємно, особливо ще з принципом суперниками, ще й такий. Там друзів багато в мене, розумієте? Ось тому десь може це не гарно, що 4 набили, але це життя футбольне. Скажімо так, на полі війна, тут друзі, там війна. Наступний поєдинок тернопільська «Нива» зіграє з житомирським «Поліссям». Гра запланована на 5 листопада. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.